Основні відомості, порядки і операції над ними. Основні відомості про рядки і операції над ними. Трошки частково ми цю тему вивчали з вами в 10 класі. Зараз і ми її повторимо. Щось трошки нове зробимо. Ми з вами закінчили на попередньому уроці про ще перед канікулами тему пошуку. Пошук даних з використанням Python. А сьогодні на уроках ми розберемо роботу з рядками. Рядки, я нагадую, це один із типів у Python, який дозволяє зберігати текстові дані, окремі символи. Одну секундочку, зараз я запущу Idle і з вами будемо працювати. Так. Так, бажано, щоб ви зараз. Так, Владислав, це, мабуть, у нас пан Корж. Так. І Корнієнко. Так. Так, отже, якщо у вас є можливість, будь ласка, запускайте теж у себе на комп'ютері для повторення мого коду. Зараз я зроблю трошки більші букви, щоб краще було видно. Це, мабуть, більше. Так, отже, я нагадую рядок. Ну, нехай ми от у змінну S запишемо якийсь рядок. Там я вивчаю інформатику. Так, оце в нас єдине, що англійською буквою позначимо змінну. Я вивчаю інформатику. Тобто зараз ми у змінну S записали рядкову величину. Рядок, із чого складається рядок? Давайте подумаємо, що складається рядок ось наш. Ну, мабуть, із чого? Із окремих символів. Із окремих символів. Так, всі мовчать. Ніхто, якщо знаєте, включайте мікрофон і зразу відповідайте. Так, рядок складається з окремих символів. Крім того, що рядок має ім'я, зберігається в якійсь змінній. Ми можемо про рядок над рядком виконувати деякі дії. Ми можемо знайти його довжину рядка. Довжина рядка – це кількість символів, з яких складається рядок. В даному випадку, відповідно, цей рядок у нас складається рівно з такої кількості символів, скільки букв плюс пробілів займає сам весь цей рядок. Лапки ми не рахуємо. Значить, щоб знайти кількість символів, ми можемо використати функцію len. Len S – це довжина рядка S. Тобто наш рядок складається з 20 символів. Створимо коротший рядок. Значить, рядок назвемо буквою D. Рядок, до речі, можна не тільки в лапки брати, а й в апострофи. Наберемо тут якесь значення рядка, наприклад. От інший наш рядок, так? Знайдемо його довжину. Тобто довжина рядка D, це відповідно len, D. Цей рядок у нас складається з 8 символів. Так, які операції можна зробити з декількома рядками? Ну от, є в мене, наприклад, давайте я зроблю новий рядок. Рядок А зроблю, я вивчаю. Так, і рядок Б зроблю. Інформатику.
Так, рядки ми можемо склеїти, або інколи ще так називають додавання рядків. Додавання – це коли ми рядки об'єднуємо. Тобто я можу А додати Б, у мене буде, я вивчаю інформатику. Зверніть увагу, після слів «я вивчаю» в рядку залишив пробіл, пробіл залишив, і відповідно, коли ми зліплювали ці два рядки, ось у мене цей пробіл, рядки не зліпилися, тому у нас слова відповідно окремо. Так, отже, наступна дія, яку ми можемо зробити з рядками, це можемо їх об'єднувати. Об'єднувати, додавати, конкатенувати, використовують такі назви для цієї операції. Знаком, який робить об'єднання рядків, це знак плюс. Так, далі. Рядок, він складається з окремих символів. І рядок можна уявити собі як список символів. Ми можемо звернутися до окремого символа. До окремого символа ми можемо звернутися за його номером. Наприклад, якщо я зараз у мене в рядку в зміні А записано рядок «я вивчаю», а ну давайте зараз подумаємо, що буде, якщо я виконаю таку операцію. Ну, хто зараз із Python працює, будь ласка, не виконуйте її. Давайте поки попробуємо спрогнозувати, не виконуючи, і скажіть мені, що мені виведе після цієї команди. Так, 11 Б. Вікторія. Да. Що виведе? Ви, да? Давайте спробуємо. Вивело І. Чому І? Так, ще до нас приєдналися. Так, чому вивело І? Давайте, я нагадую, що списки в нас завжди ми починаємо з нуля. Тобто я – це 0, пробіл – це 1, 2 – це В і 3 – це І. Я вивів третій символ – це І. Зрозуміло? Так. Отже, якщо нам треба якийсь символ із рядка, ми пишемо ім'я рядка в квадратних дужечках, вказуємо номер цього символа. Номер починаючи з нуля. Ну от, наприклад, давайте спрогнозуємо зараз, що буде, якщо я отак зроблю. Яку букву мені виведе? Максим Сидоренко. Зараз, що N буква. N. Буква N. Ой, так ти близько до мікрофона, що я взагалі нічого не зрозумів. Якось трошки буква далі. Я відсунувся. Так, важко зрозуміти, ти дуже близько. Зараз я навчу один. Дуже близько до мікрофона, дуже великий шум. Так, добре, отже, виведе букву F. 0, 1, 2. Так, наступна операція, яку ми зробимо з рядками. Так, отже, ми поняли, що з рядками можна здійснювати об'єднання. Далі з рядками можна виводити певний символ з рядка. Так, і розглянемо ще деякі. Одну секундочку. Розглянемо ще деякі речі, деякі операції, які можна робити із рядками. Так, так, так. Наступне, що можна робити з рядками, це можна їх множити на ціле число. Так, наприклад, зараз я рядок А помножу на 2. От якщо ми рядок множимо на ціле число, то в нас відповідно рядок буде дублюватися. Буде дублюватися. Тобто дублюватися стільки, таку кількість разів, на яке число ми множимо. Так. Добре. І ще декілька операцій. Цілі числа і рядки. Чи можна
їх один в одного міняти. Так, є функції для того, щоб із чисел цілих чи нецілих, чи дійсних робити рядки. Значить, це функція str. Функція str у нас будь-яке число приводить, ну, будь-який тип даних, які можна привести до рядка, приводить до рядка. Наприклад, я зараз число 12, на числом 12 виконаю функцію str. Значить, от відповідно, ви бачите, у нас вивело уже рядок 12. Рядок 12 від числа 12 відрізняється тим, що він оточений з обох боків лапками. Так. І зворотня функція, якщо я з рядка хочу отримати число, то зворотня функція – це відповідно, якщо ціле число – функція int, якщо число – дійсне – функція float. Наприклад, нехай у мене в змінні йде, буде ось отакий рядок – 1, 2, 3, 2. Ну, насправді це рядок, тому що я взяв його в апострофи з обох боків, так? І в будь-якому випадку це рядок, і якщо я, наприклад, з цим рядком буду працювати як з числом, у мене буде помилка. Наприклад, я можу, наприклад, d поділити на 2, у мене є помилка, помилка типу, ось бачите, type. Рядок str і int, ну, вони різні, тобто не можемо ми над рядком виконати операцію ділення, так? Але я рядок d можу перетворити у число d, використовуючи функцію int. Int – це ціле. Так, наприклад, я якусь зміну f записую, функція int над рядком d. І в f у мене тепер записано відповідне число. Зверніть увагу, число вже в нас не взяте в апострофи, тобто над ним можна і ділення здійснити, наприклад, ось дивіться, f ділю на 2, і ми отримаємо якесь перше число, так. Якесь число отримаємо, відповідно, поділивши, ну, 1232 поділене на 2, так. І в рядок ми можемо перетворити будь-який тип даних. Наприклад, ми можемо створити список. Я зараз вже запишу ось такий список. 1, 5, 7, 8. В апострофах якесь слово. Так. От у мене вже записано список. Так, я список теж можу перетворити в рядок. STR. Вже. Ось такий буде рядок. Ось такий рядок. Те, що ми робили списком, тільки взяти відповідно в апострофи. Так, що у нас там по часу? Ага, ми з вами ще працюємо 16 хвилин. Так, продовжуємо. Далі, наступна операція, яку ми робимо, можемо робити із рядками, це міняти регістр букв. Наприклад, от дивіться, у мене в зміні я зараз знаходиться рядок «Я вивчаю». Я можу все це зробити великими буквами. Так, для того, щоб зробити великими буквами над рядком, треба виконати метод upper. Upper, up – це вгору, тобто підняти, підняти вгору. Тобто зараз я a.upper, a.upper і порожні дужечки. І от у нас те, що було із великих і маленьких букв, відповідно, все стало з великих. Так, ну давайте я зараз у B запишу якийсь рядок із різних букв, щоб там і великі, і маленькі були. І українські, і англійські, відповідно. Так, і... От подивіться, коли я над B виконаю команду upper, то всі букви стануть великими. Є і зворотній метод, який робить іншу дію, тобто протилежну дію. Тобто із якому б регістрі букви в нас не були, воно їх приводить до нижнього регістру, тобто робить букви маленькими.
Так, зворотня дія, це відповідно буде lower. Бейточка lower. Значить, цей метод ми використовуємо для того, щоб усі букви зробити маленькі. От з усіх оцих букв, переміжку великих і маленьких, ми отримали букви тільки, відповідно, букви тільки маленькі. Так, інколи виникає необхідність зробити, щоб рядок починався з великої букви. Є такий метод, називається capitalize. Так, зараз я, наприклад, над оцим B, що в нас складається із букви різного регістра, застосую метод capitalize. От подивіться, рядок увесь став з маленьких букв, а перша буква зроблена велике. Ну, з англійської знаєте, capital – це значить столиця. Тобто ми робимо, не мов би, той з рядочка власну назву яку. Робимо якусь власну назву, а власні назви завжди в нас починаються з великої букви. Так, отже, зараз зробіть собі замітку, що ми з вами зараз розглянули три методи. Метод upper, це все, весь рядок робиться з великих букв, ось так він застосовується до рядка. Метод lower, весь рядочок робиться маленькими буквами. І метод capitalize, рядочок робиться маленькими буквами, тільки перша буква робиться великою. Ну от, наприклад, давайте зараз напишемо імена, ім'я, яке з маленької букви, так, і застосуємо метод capitalize. Ну, давайте зміну, я записую там ім'я, наприклад, Олександр. Секундочку. А в зміну B я запишу результат виконання метода capitalize над змінною А. І зараз у мене у змінну Б записано що? Те ж саме Олександр, тільки з великої букви. Так. Наступна дуже важлива операція, яку ми можемо робити з рядками, це зрізи. Ну, ми в 10 класі з вами говорили вже про зрізи рядків. От я нагадую, що будь-який рядок – це сукупність, певна сукупність символів. Ну, в даному випадку тут у нас є 9 символів, так? І ми можемо виконувати зріз, тобто брати деякі символи з першого символа, з другого, з третього і до якого символа. Наприклад, я хочу із цього рядка вирізати оцей кусочок. Значить, ця операція, якщо я хочу вирізати кусочок з рядка, називається зріз. Давайте зробимо це в якусь іншу змінну. Ну, Олександр зараз у зміні Б. Зміні Б, давайте в змінну С запишемо зріз рядка Б. Так, починаючи від символа, ось я хочу оцей вирізати. Значить, я починаю з символа номер 1, тому що починаємо ми з нуля. О це 0, Л це 1. Значить, я пишу 1, далі пишу двокрапку. І закінчую на якому символі? На символі 3. Тобто я пишу наступний символ за тим, за яким я закінчую. Тобто я пишу 4. 4 – це вже оцей символ S. Символ S. Так. І виведемо, що в нас це утворилось. Лек. Тобто дивіться, перша, ну, у зрізі рядка, зріз рядка ми пишемо в квадратних дужках. Далі. Пишемо перше значення, яке пишемо в квадратних дужках, це з якого символа починаємо зріз. Друге значення, це
перед яким символом ми закінчуємо зріз. Так? І може бути ще третє значення. Третє значення ми можемо вказувати, через скільки символів ми робимо зріз. Ну, в даному випадку, якщо третє значення не... Так, шановні, 11Б, мені видно, хто покидає. Тому якщо ви якимось чином випадково покинули зустріч, то не забувайте повертатися. Я розумію, може хтось там по хаті з телефоном бігає, інтернет пропав. То якось... Все-таки зробіть так, щоб ви мене слухали і не випадали з зустрічі. Значить, час у нас уже спливає, і я зараз вам дам завдання, щоб попрацювали самостійно. Так, а зі зрізом я зараз закінчую. Так, і останнє, ну, третій символ може ще бути в зрізі. Так, це ми можемо вказати, через скільки символів ми робимо зріз. Якщо я тут укажу 2, то мені буде пропускати. Так, зараз у мене все записало L і K. Тобто перший символ ми вирізало, далі ми пропустили один символ і наступний вирізало. Так, тепер, будь ласка, завдання. У нас трошки часу до кінця уроку залишилося. Залишилося в нас, та й не так трошки, ще 20 минут. Отже, дивіться, яке ми зараз з вами робимо завдання. На сторінці 89, зараз я відкрию підручник електронний. Ну, мабуть, я вам зроблю, зараз відправлю у Viber його картинкою. Так, сторінка 89, ось завдання. Так. Виконайте, будь ласка, перше зараз до кінця уроку, виконайте завдання. Ось на об'єднання рядків, виведення символа на третій позиції. Оці два виконайте. Так, одну секундочку, зараз я вам відправлю. Так, вам, мабуть, я відправлятиму у Viber, тому що з Телеграма ви багато хто вже з групи повиходив із нашої, і не всі там є. Тому я зараз відправлю вам у Viber, так? І друге завдання ми виконаємо із, на сторінці 91. Сторінка 91. Це... Так, завдання теж 1 і 2. Оце зараз самостійно ви це виконаєте. І тоді знову чекаю вас сьогодні о 9:25. Так, ось завдання зараз скинув у вашу групу 11B у Viber. Дві картинки. Зможете їх відкрити, там відповідно 4 завдання, можемо їх виконувати прямо в Айдлі, так як я виконував. Виконайте, потренуйтесь виконувати ці операції з рядками, про які ми сьогодні поговорили.